Продовжуємо інформаційний ранок п'ятниці. У студії разом з вами Тетяна Буть. Вітаю. На сході загинув український військовий. Він підірвався на розтяжці. Ще двох минулої доби було поранено. Бойовики не припиняють обстрілювати опорні пункти Салато. Найгарячіше на Донецькому напрямку. Передмістя Авдіївки окупанти обстрілювали з мінометів. В районі шахти Бутівка та біля Мар'їнки і Широкиного бойовики гатили з гранатометів та стрілецької зброї. На Луганщині зі 120-міліметрових мінометів російські найманці обстрілювали Троїцьке. Неспокійно було і біля Кримського, Лобачевого, Зайцевого та Станиці Луганської. Питання звільнення заручників обговорили міністр закордонних справ України Павло Клімкін та голова МЗС Росії Лавров. Це перша зустріч дипломатів тет-а-тет від 2014 року. Переговори відбулися у Відні під час Ради міністрів ОБСЄ. Напередодні Клімкін проводив перемовини з держсекретарем США Рексом Тілерсоном та спецпредставником у справах України Куртом Волкером. Дипломати обговорювали миротворчу місію на Донбасі, додаткові санкції проти Росії та подальший тиск на Москву. Два схорони зі зброєю та наркотиками виявила поліція Дніпропетровщини. У лісосмузі Кривого Рогу невідомі заховали мішок, у якому було майже два десятки гранат та півтори сотні набоїв різного калібру. Правоохоронці зброю вилучили. Наразі розшукують її власника. Ще одну схованку знайшли в помешканні 42-річного жителя Дніпра. Там була незареєстрована рушниця, набої до неї та кілограм марихуани. Венеційська комісія сьогодні розгляне закон України про освіту, а саме мовну статтю, через яку обурювалися Угорщина та Румунія. Пізніше фахівці з правових питань оголосять свій висновок і рекомендації для України в цьому питанні. Я нагадаю, згідно з новим законом, навчальний процес у школах та вищих освітніх закладах відбуватиметься державною українською мовою, а нацменшини вивчатимуть власну мову як окрему дисципліну. Тим часом Угорщина попросила ОБСЄ спорядити на Закарпаття постійну спостережну місію. Про це у Відні на засіданні ОБСЄ говорив міністр закордонних справ країни Петер Сіярто. Закон про освіту, ухвалений в Україні, він назвав дискримінаційним і заявив, що через нього на Закарпатті напружена ситуація. Ми занепокоєні ситуацією на Закарпатті, де проживають 150 тисяч угорців. Там відбулися антиугорські демонстрації, до яких долучилися громадяни з різних регіонів України. Під час таких акцій мали місце наруги над нашими національними символами і використовувалися антиугорські слогани. Тому ми закликаємо до встановлення постійної присутності спеціальної моніторингової місії на Закарпатті. Гуртожиток суворого режиму. Переселенців виселяють із будинку, який належить Інституту права, а це один із підрозділів Мін'юсту. Наші кореспонденти побували в цьому гуртожитку, хоча потрапити всередину вдалося не одразу. У цій дев'ятиповерхівці переселенці з Донеччини та Луганщини відстоюють своє житло площею 12 квадратних метрів. Поспілкуватися з ними виявилося непросто. Адміністрація гуртожитку розпорядилася журналістів не пропускати, а мешканців не випускати без відома директора. Співробітниці Мін'юсту Катерини Чижмар. Позбавити сім'ї даху над головою – її ініціатива, заявляють активісти, хоч за документами виселяти людей права не мають. У нас є письма від Мінсоцу о признанні цього гуртожитка містом компактного поселення. Директор підтвердила, що поселили людей до гуртожитка на прохання Мінсоцполітики. Ось тільки домовлялися про короткочасне проживання. Адже гуртожиток не сімейного типу, та й сам факт виселення вона заперечує. Каже, мешканцями керують емоції і називає ціни. Вартість одного ліжко-місця згідно тарифу, який затверджується навчальним закладом по постанові Кабінету міністрів, на сьогоднішній день становить 44 гривні. Переселенці визнають, за житло не платять понад рік, але лише з тієї причини, що адміністрація підписувати з ними угоду відмовляється. А гроші, переказані на рахунок Інституту права, не визнає. Таким чином, за 5 місяців борг мешканців зріс до 214 тисяч гривень. Та й розцінки, за словами переселенців, зовсім інші. Отримувачі Інститут права і післядипломної освіти, ну от, наприклад, 1640, вони стали утверджувати, що ці гроші ми не отримали від вас. Наталя живе у двох з чоловіком. Їхню доньку і двох онучок місяць тому примусово виселили з кімнати поверхом нижче. Одна з дівчаток страждає на аутизм. Вона постійно рисує дім, якого в неї немає. В її розумінні дім має бути ось таким. Обов'язково світлим.
Як вийшло, що Мін'юст покликаний захищати права українців, виселяє їх на вулицю, ми запитали в адвоката. В даному випадку переселенців поселили, во-первых, не в то общежитие. Тобто, треба подивитися чисто устав общежития. Вообще этой организации. Могло им исключительно предоставить это помещение временно, пока они не найдут себе другого жилья. Як довго триватиме конфлікт у цьому гуртожитку і скільки ще таких історій, ми спробували дізнатися безпосередньо в Міністерстві юстиції, але відповіді звідти поки що не отримали. Даніїл Снісар, Юлія Жешко, Олексій Шматов і Олександр Кириченко. Новини телеканал Інтер. Норвегія виділила 950 тисяч євро на реалізацію проєктів Ради Європи в Україні. Про це заявив у Летері Хорпостат, посол північної держави в Україні та Білорусі. Гроші мають забезпечити успішне завершення попереднього плану, імплементацію конституційної, судової та поліцейської реформ та перехід до подальших заходів Ради ЄС в Україні. Проєкт наступного чотирирічного плану дій вже розробили. За попередніми підрахунками, його реалізація коштуватиме Європі щонайменше 28 мільйонів євро. Щонайменше 30 палестинців постраждали під час сутичок з ізраїльською армією. 11 отримали вогнепальні поранення, і ще 20 влучили гумовими кулями. Один із постраждалих у критичному стані. Масові заворушення на Близькому Сході спалахнули після ухвали Дональда Трампа. Напередодні він визнав Єрусалим столицею Ізраїлю, та саме туди вирішив перенести американське посольство з Тель-Авіва. Перша за 65 років президент Туреччини з офіційним візитом у Греції. В Афінах лідери країн обговорювали територіальні суперечки. Реджеп Ердоган пропонував переглянути Лозаннський договір 1923 року. Згідно із ним, Греції перейшли майже всі острови в Егейському морі. Відтоді між Анкарою та Афінами не вщухають чвари. Вчорашні перемовини для турків закінчилися безрезультатно. Президент Греції заявив, Лозаннська угода обговоренню не підлягає. В Індії триває боротьба із кастовою нерівністю. Найбільше від неї потерпають так звані даліти. Це найбідніша верства індійського суспільства, їх ще називають недоторканними. Про людей, які борються за виживання. Дмитро Євчин. Жителів села Гонпура, що на північному заході Індії, ще називають поїдачами пацюків. Ці даліти харчуються гризунами не від хорошого життя. У нас усі їдять щурів. Зазвичай ми їх смажимо, тушкуємо з овочами і подаємо з хлібом. Люди з касти недоторканих виконують переважно найтяжчу роботу. Найчастіше свіжують худобу, а ще перуть білизну, прибирають вулиці, чистять зливні ями. Люди тут голодують, саме тому ми вимушені споживати пацюків. Убиваємо їх, а потім готуємо. Також дуже часто ловимо та їмо жаб. В Індії на законодавчому рівні насилля щодо недоторканих заборонене. Але в реальності все навпаки. Навіть те, що новообраний президент Індії Рамнатх Ковінд, сам даліт, поки що не змінює нічого. Досі в школах над дітьми з касти недоторканих знущаються однолітки. Їм заборонено їсти зі спільного посуду в їдальнях і навіть пити з-під крана, яким користуються представники інших каст. Здобувши освіту, я спробую заробити якомога більше грошей. Тоді витрачу кошти для допомоги людям, які живуть у цьому селі. Зроблю все, щоб бути корисним для них. Школа і освіта – чи не єдиний їхній шанс змінити життя, тому даліти – старанні учні. Усе, що засвоять у нашій школі, вони прийдуть і розкажуть своїм батькам. Вони принесуть це до своїх осель і родин і навчать їх усього. За офіційною статистикою, в Індії кожні 18 хвилин хтось чинить насилля проти далітів. Щодня в країні гвалтують 3 жінок і вбивають 2 людей з касти недоторканих. Загалом їх понад 200 мільйонів в Індії. Країна проводить політику боротьби з кастовою нерівністю. Офіційно даліти можуть ходити до шкіли, навіть мають квоти на вступ до університетів. Уже є навіть даліти-мільйонери, але вони радше виняток з правил. Дмитро Євчин, новини телеканал Інтер. У Ватикані урочисто відзначили початок різдвяного сезону на площі Святого Петра, встановили вертеп, а головна ялинка замерехтіла різнобарвними вогниками. Цьогоріч 30-метрову зелену красуню Ватикану презентувала Польща. А фігури у традиційному різдвяному вертепі вбрали в костюми, пошиті ще у 18 столітті. Різдво католики відзначатимуть вже невдовзі, 25 грудня. Продовжимо з черговою добіркою новин. Рівно о 9:00 залишайтеся з нами і гарного вам настрою.